Привіт, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти про молодого українця, який отримав 30 тисяч злотих штрафу і один рік тюрми. Ну що ж, поїхали! 24-річного українця звинувачують у незаконній підготовці документів, які допомагали приїхати українським студентам до Польщі. Як йдеться в статті прикордонної служби Польщі про те, що до районного суду Варшава-Мокоту надійшов обвинувачувальний акт про молодого українця, який займався підробкою та виготовленням незаконних документів для легалізації своїх співвітчизників. Користувалися цими послугами більшість українських студентів варшавських вузів, які не мали грошей. Звинувачений відкривав рахунки в банках, потім клав туди свої гроші і таким чином отримував довідки, які потрібні були для студентів, щоб легалізуватися на території Польщі. Коштувала така послуга українським студентам 10% від зазначеної суми у цій довідці. Також, друзі, як повідомляє слідство, що таких студентів налічується близько 800 чоловік, і це ще не кінцева цифра. Також слідство при обшуках знайшло ще підроблені довідки різних лікарів, різних спеціальностей, також пусті довідки, також посвідчення про проходження курсів з техніки безпеки. Затриманий рекламував свої послуги в соціальних мережах та навіть створив сайт особистий, де рекламував свої послуги. І як йдеться, що чоловік зізнався в тому, що він допомагав українцям незаконно легалізуватися на території Польщі. За що йому тепер грозить один рік тюрми з правом продовження до 5 років та потрібно буде сплатити 30 тисяч злотих штрафу. Друзі, а яка ваша думка, чи вартувало цьому молодому українцю, якому 24 роки, займатися ось такими-то видами послуг, та при цьому ще втягнувши в це своїх співвітчизників, які потім будуть змушені ще відповідати перед польським судом? Напишіть свою думку в коментарях під цим відео. А наразі у мене все. Всім дякую за перегляд. Побачимось. До наступного відео.